першому діловому новину у студії Інна Набок. Вітаю. Парламент ухвалив закони щодо посилення незалежності Нацбанку. Ці документи є структурним маяком у меморандумі з Міжнародним валютним фондом для отримання чергового траншу. Зокрема, депутати розширили повноваження правління Національного банку і заборонили Раді НБУ втручатися в оперативну діяльність правління. Законопроект також виключає право керівників центральних органів влади і членів українського уряду брати участь в засіданнях Ради і правління НБУ. Також Нацбанку надається право обмежувати вплив на роботу банку його власників, зокрема вимагати продаж акцій, які їм належать. Банки також будуть зобов'язані публікувати відомості про боржників, які є пов'язаними з банком особами і не виконують зобов'язання за кредитними договорами. Також сьогодні Верховна Рада розблокувала підписання законопроекту про олігархів. Депутати відхилили постанови, якими пропонувалося скасувати результати голосування. Тож, коли документ запрацює? Про це далі. Парламент відхилив усі 12 постанов про скасування голосування за законопроект про деолігархізацію. Депутати розглянули це питання за скороченою процедурою і у такий спосіб розблокували підписання документа спікером і президентом. Зазначимо, що проекти постанов були подані в основному депутатами з фракції «Європейська солідарність». Аргумент – порушення регламенту під час ухвалення законопроекту. Кажуть, депутатам не надали слово для обґрунтування та роз'яснення кожної з поправок і пропозицій. Втім, нагадаю, не обійшлося без законодавчого спаму. До другого читання документа надійшло понад 1270 правок, 59 із яких комітет врахував. Тож депутати голосуванням підтримали розгляд закону за скороченою процедурою, аби не затягувати ухвалення цього законопроекту на місяці. Та згодом з'ясувалося, що документ містить юридичну колізію, взаємовиключні поправки стосовно того, який орган повинен визначати статус олігарха. Віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко вважає, що парламент може переголосувати неточності в законі на цьому тижні. Документ набирає чинності з наступного дня після його опублікування. За півроку після цього його ведуть в дію. Утім, депутати монобільшості не виключають судових позовів. Кажуть, будуть спроби затримати набуття чинності законом, адже у парламенті все ще залишається потужне олігархічне лобі. Теплоелектростанції не зможуть вийти на планові показники запасів вугілля у поточному осінньо-зимовому періоді, бо відставання від графіка занадто суттєві. Це нарешті визнали в уряді. Тож як збираються вирішувати проблему, дізнавалися наші журналісти. Плани Міненерго зі створення запасів вугілля на теплоелектростанціях вже неможливо надолужити через рекордну нестачу ресурсу. Нарешті це визнали у Кабінеті міністрів. Кажуть, на планові показники ТЕС цього сезону точно не вийдуть. Та водночас продовжують запевняти, що опалювальний сезон Центренерго вдасться пройти у штатному режимі. Головно завдяки стабілізації фінансового стану компанії. І нині вже назбирали для компанії 1,5 мільярда гривень для закупівлі вугілля. Однак саме на Центренерго найбільші ризики зупинки виробництва електроенергії, вважають експерти. Станом на вівторок більше половини енергоблоків Центренерго не працюють через відсутність вугілля та природного газу. З 23 енергоблоків державних ТЕС працюють тільки 3. На кожний із них діє лише по одному енергоблоку з сумарним навантаженням 631 мегаватт. Решта блоків не можуть нести навантаження через відсутність палива або знаходяться на ремонті. Центренерго вже довелося купувати вугілля у приватних компаній. Нагадаємо, раніше міністр енергетики Герман Галущенко повідомляв, що цього опалювального сезону очікуються витрати вугілля на рівні 15 мільйонів 300 тисяч тонн, з яких український видобуток складе близько 9 мільйонів тонн. А вже законтрактовані обсяги імпорту складають близько 4 мільйонів тонн. Таким чином, необхідно додатково забезпечити імпорт близько 2 мільйонів тонн вугілля. Компанії, наближені до підсанкційного політика Віктора Медведчука, могли бути причетні до постачання дизпалива з Росії до України за заниженими цінами. Наразі цю інформацію перевіряє Державне бюро розслідувань. Правоохоронці кажуть, що на початку жовтня у Миколаївський порт до одного з терміналів прибуло судно під прапором Панами. А ще через декілька днів порт прийняв корабель із прапором європейської держави. За документами, танкери доставили понад 30 тонн нафтопродуктів для української компанії, яка пов'язана з Медведчуком. Було встановлено, що задекларована постачальниками ціна на паливо була вдвічі меншою за ринково. Так ділки змогли позбутися мільйонних митних платежів. Також було встановлено, що судна за останній рік заходили у порти Росії, а нафтопродукти мають російське походження. Нагадаю, що наразі Віктор Медведчук знаходиться під цілодобовим домашнім арештом за підозрою у державній зраді та фінансуванні тероризму.
180 компаній з 15 країн світу беруть участь у найбільшій дорожньо-будівельній виставці країни «Дортехекспо-2021», яка відкрилась сьогодні у Києві. На заході представив свої розробки і київський машинобудівельний завод. Подробиці далі. Надсучасний кран КМЗ-2540 вантажопідйомністю в 25 тонн, який оснащений стрілою в 40 метрів, презентував на виставці «Дортехекспо-2021» київський машинобудівний завод. Як розповів нашим журналістам комерційний директор київського машинобудівного заводу Євген Молодчик, нова спецтехніка не поступається за якістю зарубіжним аналогам. Крани можуть працювати в особливо складних умовах висотності та при обмеженні доступу до об'єктів та переміщення. Вони також ідеально підходять для виконання будівельних, навантажувально-розвантажувальних та кар'єрних робіт. Виробництво та збір автокрану відбувається в Україні, що є великою перевагою на ринку. Ми нарешті готові показати свій товар лицом. Стоїть зараз за моєю спиною. Це прекрасний кран українського виробництва, який не уступає нічим своїм ні восточним, ні западним аналогам. Была проделана колоссальная работа по сбору команды. Это было нелегко, но наконец-то наш продукт готов покорять украинский рынок, готов помогать в различных отраслях. Уникальность, как минимум, это сборка, локализация сборки в Украине. Соответственно, наличие всех запасных частей, специалистов, которые собирали, разрабатывали этот кран. Поэтому не должно и не будет никаких проблем с его сервисом, обслуживанием, не дай бог ремонтом в случае каких-либо поломок. Одним из наших основных партнеров поставки шасси является компания АВМ. Компания АВМ зарекомендовала себя довольно качественным, надежным партнером, поставляющим интересную технику. У виставці «Дортехекспо-2021» загалом свої розробки представили понад 180 компаній з 15 країн світу. Це, зокрема, дорожньо-будівельна техніка, машини та механізми для будівництва та утримання автодоріг, матеріали та технології, автозапчастини та комплектуючі. Серед учасників і білоруські компанії. Попри те, що Київ долучився до санкцій Євросоюзу, запроваджених проти диктаторського режиму Олександра Лукашенка. Українські чиновники продовжують підтримувати білоруських виробників. Вони активно закуповують білоруську автотехніку. Процес відчудання з системи ProZorro. Зокрема, в українських держпідприємств великою популярністю користується автокран від Мінського автозаводу. І це при тому, що вітчизняні виробники пропонують таку техніку за значно нижчими цінами. Тому існують определені трудності, хоча, ми знаємо, во всьому світі йде тенденція локалізації. Грубо говоря, попробуйте в Беларуси продать украинский кран или любую другую украинскую технику. Это будут очень большие проблемы. Белорусская продукция – это разработки 60-х, 70-х годов. Ну, извините, это уже анахронизм. И работать в 21 веке, в 21 году на этой технике, ну, это издевательство и над людьми. И вряд ли она выдержит какой-то конкуренции. Причем я не хочу просто унизить там белорусского производителя. В експертному середовищі схиляються до думки, що за це українські чиновники отримують непогані відкати. Адже ще до санкцій масово лобіювали закупівлю білоруської техніки. Утім, нині від таких дій втрачає не лише українська скарбниця, а й міжнародний імідж країни. Адже виходить, що запроваджені Києвом економічні санкції проти режиму Лукашенка діють лише частково. Метро на Троєщині з'явиться, але не скоро. Експерти прогнозують, попри численні обіцянки, Подільсько-Вигурівська лінія буде готова не раніше 2070-х років. Усе через Подільський міст, довгобуд, на будівництві якого наживаються корупціонери вже котрий рік поспіль. Головна обіцянка всіх київських мерів – метро на Троєщину – запрацює не раніше, аніж за 50 років. Такі прогнози експертів. Кажуть, попри те, що плани з будівництва нової лінії з'явилися ще у 1992 році, робота над станціями на Троєщину просувається вкрай повільно. Такими темпами, незважаючи на гучні обіцянки місцевої влади, Подільська-Вигурівська лінія може відкритися тільки до 2070 року. Усе тому, що для будівництва метрополітену необхідно
необхідне зведення нового моста через Дніпро. У 1993 році спеціально заради нової гілки почали будувати Подільсько-Воскресенський міст. Однак і донині роботи не завершені. Тим часом терміни відкриття метро продовжують переноситися з року в рік. Зараз ЖК МДА перезатвердила план будівництва моста і розповіла, що кілька станцій вже будуються. Кінцевий варіант передбачає, що більшість жителів Троєщини матимуть метрополітен у пішій доступності. Всього лінія повинна складатися з 22 станцій, а перші станції обіцяють відкрити за 5 років. Нинішній мер Києва Віталій Кличко у своїй передвиборчій кампанії 2014 року теж згадував метро на Троєщину. Побудувати його він обіцяв до 2019-го. Однак нині вже лунають нові обіцянки, альтернативи, як то лінія швидкісного трамваю чи наземного громадського транспорту. Підробка документів та розкрадання бюджетних коштів. Столичні комунальники знову у полі зору правоохоронців через масштабні корупційні оборудки. Цього разу силовики прийшли з обшуками у «Київтеплоенерго». За даними слідства, комунальники уклали договір з приватною фірмою на ремонт аварійної ділянки теплових мереж у Солом'янському районі столиці. Під час перевірки аудит КМДА та «Київекспертиза» встановили, вартість виконаних робіт завищена на 1,5 мільйона гривень. Наразі керівнику комунальників і колишньому директору підрядної організації повідомлено про підозру і вирішується питання про обрання для них запобіжних заходів. Розвиток німецько-китайських відносин і актуальні теми міжнародного порядку денного. Такому присвятила Ангела Меркель свою прощальну розмову з китайським лідером Сі Цзіньпінем. Це була остання її розмова з офіційним Пекіном у ролі канцлера Німеччини. Меркель підкреслила, економічні зв'язки Берліна та Пекіна дуже міцні. Адже саме Китай став першим торговельним партнером Німеччини. А одна з його компаній, державна Коско, отримала в найбільшому річному порту Німеччини Гамбурзі 35% у терміналі. Саме Німеччина за часів Меркель виступала посередником у різного роду конфліктах між Сходом і Заходом. Як буде після її відставки, обидві сторони спрогнозувати не можуть. І політична криза назріває в Чехії. Голова тамтешнього сенату заговорив про відсторонення від влади президента Мілоша Земана. Мовляв, той за станом здоров'я більше не може керувати країною. Тим паче, що на часі затвердження нового уряду. Адже в Чехії нещодавно відбулися парламентські вибори. Щоб довести справу до кінця, потрібна згода абсолютної більшості обох палат парламенту. До процесу долучили навіть поліцію. Більше про це знають наші журналісти. Чехія розпочала процедуру позбавлення повноважень президента Мілоша Земана. Сенатський комітет із конституційних питань заявив, за станом здоров'я Земан не може виконувати свої обов'язки. Невдовзі очільник Сенату Мілош Вистрчіл планує обговорити це питання з керівниками фракцій і головами партій. За законом, щоб усунути президента від влади, необхідна згода абсолютної більшості депутатів в обох палатах парламенту. Верхня, Сенат, засідатиме вже 26 жовтня, а ось нижня палата депутатів зможе винести це на порядок денний щонайменше 8 листопада. Нагадаємо, 77-річного Мілоша Земана ушпиталили 10 жовтня, наступного ж дня після парламентських виборів. За офіційними даними, він перебуває в реанімації Центрального військового шпиталю. Діагноз президента не розголошують, посилаючись на лікарську таємницю. Лишень переконують, ушпиталення планове. Натомість раніше в ЗМІ кілька разів з'являлося повідомлення – Земан страждає на важку печінкову недостатність, на тлі якої почалися розлади нервової системи. 89% усіх акцій у Сполучених Штатах Америки тримають лише 10% американців. Про таке свідчать дані Федеральної резервної системи. При цьому найбагатший 1% населення збільшив обсяг акцій компанії і пайових інвестиційних фондів на більш як 6,5 трильйонів доларів. І все протягом останніх півтора року, що світ охоплений пандемією коронавірусу. Основним джерелом доходу став фондовий ринок, капіталізація якого з березня 2020-го зросла майже вдвічі. А статки цього самого процента найзаможніших людей на 32% перевищує загальний показник по країні. Вартість активів, які тримали 10% найбагатших американців, зросла на 43%. Натомість решта 90% простих громадян мають спільно лише 11% всіх американських акцій. І це все станом на цю хвилину. Втім, ще більше інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.UA. І залишайтеся з першим діловим.